Десь такий, да, вам треба, да? Я думаю, цей краще ляже в руку. Ви собі це. Іде підбор. І покажіть її по телевізору. А це коктейль Молотова, так? А можна їх? Оце пристрій. Ні, це не коктейль Молотова. Це замороблені вибухові пристрої. Так. Це ці запалюють. А на автовокзалі що вилучили? Тут є це? А вон. Ось ці замотані. Так, револьвер, ну той перший, що понравився, був. Ото великі такі патрони, оці всі звідти. І ружья, оце три ружья, теж вони набої, то все їхні. Що там нас, а нема ПМ, ми віддали. ПМ, отакий пістолет ми віддали з такого. Це приблизно такий, да, бойовий. То ми передали разом з цим юношою на Київ, як речовий доказ туди.